Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні з 7:40 у Тернополі буде частково перекритий рух транспорту через Гаївський міст. Про це розповів начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, перекриття триватиме до 9:10. Це другий день ремонту мосту. Вчора рух транспорту там був перекритий на 1,5 години. Працівники Тернопільмостобуду монтували перші балки шляхопроводу. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, частково рух транспорту через міст буде перекритий також в п'ятницю, 13 грудня. Каже, графік ремонту мосту погодили з Укрзалізницею та патрульною поліцією. Об'їжджати міст можна буде через вулицю Гаяву. Я знаходжуся на Гаївському мості. О 7:45 сьогодні тут перекрили рух для автотранспорту. Але за моєю спиною видно, що автомобільних заторів немає, водії просто об'їжджають цю ділянку. За словами директора Тернопільмостобуду Юрія Левковича, підготовку до монтажу розпочали у 6:00 ранку. Задіяли 12 працівників, запланували змонтувати 3 балки. Їх довжина 24 метри, вага 25 тонн. 9:10 відключилась железна дорога, припинила нам подачу так би вікна. І вже включили напругу на сіть железної дороги. Зараз пройде поїзд, електричка пройде, і тоді буде проміжуток між поїздами ще 1 година. Попробуємо, щоб в цю годину ще вкластися, поставити балку вже на це місце, де вона має стояти. Монтували балки на висоті 8 метрів. На запитання, чому працівники Тернопільмостобуд без підстрахівки, Юрій Левкович відповів. Вони проходили спеціальну підготовку, вони проходили медичний огляд, вони мають допуски на праці на висоті. І це спеціалісти, це не любі люди, які бояться висоти і можуть впасти. О 8:30 біля Гаївського моста у заторах 6 автомобілів. А не можна було на вікіпуці зробити? А не дають вікна. Чому не дають вікна? А запитати, чому ми маємо прості люди страждати в час пік? Як час пік? Люди в Європі люди роблять вночі. Якось роблять це на вихідні. Вони зробили в будний день, в робочий день. Цей міст буде робитися вічно. В нормальних цивілізованих країнах такі роботи проводяться не в такий час, в вечірній, в нічний час. Тобто робляться нічні зміни, і це робляться вночі, бо тому що це є об'їзна дорога. Розумієте, тут пробки постійно робляться, постійно аварії. Ми їдемо, а що нам робити? Нам на роботу. За словами директора Тернопільмостобуду Юрія Левковича, проводити ремонт мосту у нічний час не дозволяють правила техніки безпеки. Сьогодні працівники Тернопільмостобуд змонтували 2 балки. Роботу завершили о 12:30. В майбутньому їздити вже всі транспортні засоби. От змонтуємо таких, тут має збудуватися такий шляхопровід, де буде встановлено 16 таких балок, потім буде замонолічена монолітна плита, і по якій вже буде положена ізоляція і асфальт, і тоді по цьому шляхопроводу будуть їздити транспортні засоби. За словами Юрія Левковича, наступне часткове перекриття руху автотранспорту через Гаївський міст буде 11 та 13 грудня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мості мають встановити 8 таких балок. Міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече. Ремонтувати його почали в травні цього року. Проєкт, за словами Олега Вітика, коштує понад 205 мільйонів гривень. Фінальні змагання спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» відбудуться сьогодні у 26-й школі Тернополя. Участь у них візьмуть 8 команд третьокласників, розповіла організаторка змагань Галина Федорович. За її словами, у програмі фестивалю – естафети на спритність, кмітливість, швидкість та вікторини на спортивно-патріотичну тему. Близько 30 команд, це майже всі навчальні заклади, і це доволі приємно. І в фінальних змаганнях сьогодні беруть участь
фіналісти. Це 8 команд, це ті, які зайняли перше-друге місце у зональних змаганнях. Власне, серед тих, хто отримали честь і вибороли можливість брати участь у фінальних змаганнях, це 5-6 школа з центральної зони. З дружби в нас є 7 школа, а також школа колегіум імені Йосифата Сліпого. З східного масиву в нас 2 початкових школи економічного та іноземних мов, а також з власне сонячного в нас є ТНВК номер 7, а також загальноосвітня школа номер 22. Істафати, вони в основному в нас йдуть з використанням легкої атлетики, а також різних рухливих ігор. Ось цікавим є те, що вони є і на спритність, і на кмітливість. Тобто вони повинні і розв'язувати якісь певні завдання під час естафети, і вони можуть там складати пазл, одягати козачку, як в зональних змаганнях. Цікавим буде те, що в нас є окрема фотозона, де є прописані прізвища всіх дітей, які вийшли у фінальні змагання. Тобто кожен фіналіст зможе себе знайти на такому загальному банері. Думаю, їм це буде цікаво. Це така новинка, яку ми додали до фінальних змагань. Спортивно-патріотичний фестиваль «Ігри патріотів» проводять у Тернополі третій рік поспіль, каже Галина Федорович. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.